ділянка зі Стрия в напрямку Морша. Зараз буде річка. Спочатку ми побачимо трасу Київ-Чоп. Це вона в напрямку Чопа, туди йде. І на горизонті видно гори вже. На горизонті видно гори. І зараз річка. І також на горизонті видно гори.
Карпат, а там далі вже починаються Карпати. Видно, ми їдемо вздовж всіх Карпат. Ділянка, де буде менше кущів, буде більше краще гори видно. Паралельно ми їдемо трасі на Івано-Франківськ. Це траса С3 Івано-Франківськ, вона також відремонтована, хіба в Болехові. Дуже погана дорога через Болехів. Якщо їдете, маєте на увазі, що в Болехові там дороги фактично нема. Ділянці Стрий-Моршин. Така швидкість можлива. Може за кілька хвилин Моршин має бути. Вже нарешті почали Карпати, а не Прип'ять показувати. Зараз через дубовий ліс, це все дуби.
майже мост. Видно вже моршин.